До Другої світової велика родина хмельничанина Аркадія Вайнера мешкала у селі Манівці Красилівського району. Окрім нього, четверо дітей лише в одній сім'ї. У липні 41-го їх всіх в один день вивезли у Кульчинське гетто, що на Вінниччині. Гетто було загорожене колючою проволокою. Внутрі стояв поліцай єврейський, а знаружи український. Заселили в свинарниках. Кроварниках там. Возили ми великий камінь. Там було кілька повозок німецьких. І ми грузили на ці повозки великий камінь і везли вручну в Антоніне. Люди гинули від голоду і хвороб. Кормили нас свіклою кормовою. Часом давали гороховий суп з черв'яка. Урано повірка, хто не міг встати. Дуже багато було вошей вночі. Згодом їх перевели в інший табір, облаштований у їхньому ж селі – Манівцях. Там і почалися масові розстріли. За один день було вивезено біля 5 тисяч чоловік і розстріляли. Вперед вивезли маму. І дві сестри, а я з братом і сестрою були в другому зданні. Я сказав, що я буду втікати. Місцевість я знав. І де машина йшла з потока, і я викидаю поліцая, бо я біля нього був. Він падає, і я за ним скакую і біжу до річки. По мені почали стріляти, я втік. Заховався в камішах і ввечері пішов до директора Манівецької неповносередньої школи. Я в нього остановився. Побув я зо дві неділі, а в нього була нянька. І вони боялися, щоб вона мене не видала. Він мені дає справку, що моя фамілія Музичук Павло Іванович з Кошелівського інтернату. Я пішов шукати долю. Тоді Аркадію Павлу виповнилося 16. Ще рік поневірянь і переховування, і він пішов на фронт. Йому вдалося вижити єдиному із 5 тисяч полонених Манівецького гетто, що було на території нинішнього Красилівського району. Нині там облаштовано 3 братські могили. Після війни з'їжджалися з евакуації люди, в тому числі в Красилові і в других з евакуації. Значить, поставило питання розруха, як зробити. Значить, зробили пам'ятник там і обгородили латами. Обикновені лати чи могили. Там земля підіймалася, дихала десь з тиждень або більше. Тоді німці ці могили засипали ізвістю, щоб ніякої інфекції. Але земельні насипи на могилах від часу усунулися. Місцеві вже й забувати почали, де вони. Тому 2 роки назад Аркадій Вайнер ініціював роботу з реконструкції цих могил. Бо якщо не залишилося імен із усіх розстріляних тоді 5 тисяч осіб, то бодай місце і пам'ять лишиться для нащадків. Братські могили, вони не тільки Бабин Яр. Це наш Бабин Яр і в Манівцях, і в Росолівцях. У Хмельницькій області. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.